Дорожньо-транспортні пригоди автомобілем. Люди користуються давно. За правилами перевезення дозволяється перевозити пасажирів у транспорті, обладнаному місцями для сидіння. Запам'ятай, що в автомобілях для безпечної поїздки треба пристебнутися ременем безпеки. Забороняється перевозити на передньому сидінні легкового автомобіля чи мікроавтобуса дітей молодших 12річного віку, зріст яких менший за 145 см. дітей до 16 років у кузові вантажного автомобіля. Коли водій, пасажир чи пішохід порушує правила дорожнього руху, може статися дорожня транспортна пригода. У правилах дорожнього руху зазначено, що дорожньо-транспортна пригода це подія, що сталася під час руху транспортного засобу, внаслідок якої загинули або було поранено людей чи завдано матеріальних збитків. На автошляхах травмується і гине більше людей, ніж в аваріях на інших видах транспорту. Прикро, що постраждалими в ДТП бувають і твої однолітки. У темну пору доби значно знижує кількість ДТП використання світловідбивачів. Вони бувають у вигляді значків, брелоків, підвісок, браслетів і стрічок. Їх можна легко розмістити на одязі рюкзаці, сумці, руці. Вони відбивають світло у темряві і допомагають водіям побачити пішохода вночі здалеку. Це допоможе в житті. Пішоходи запам'ятай. Не виходь і не вибігай на проїзну частину дороги перед транспортом, що рухається. Будь уважним, і не виходь на дорогу за предметів, які обмежують видимість припарковане авто, громадський транспорт на зупинці тощо. Щоб убезпечити себе в темну пору доби, користуйся лихтариком чи світловідбивачами. Усі повинні додержуватися правил дорожнього руху. Факти Перша аварія на механічному транспорті сталася в Парижі. Паровий автомобіль виїхав у пробний рейс на дорогу. Французький винахідник куньо не впорався з керуванням важкої машини, і вона врізалася в кам'яний паркан. Котел парової машини вибухнув з гуркотом на весь Париж. Як про це писав очевидець, водій потрапив до лікарні, коли з'явився швидкохідний автомобіль з двигуном, що працює на бензині, зросла кількість дорожньо транспортних пригод. Якщо сталося ДТП, необхідно насамперед заспокоїтися, оцінити ситуацію і діяти. Як? При зіткненні транспортних засобів. При аварії пасажири повинні швидко згрупуватися, лягти на підлогу чи сидіння, захистити голову руками, напружити м'язи, швидко, організовано і без паніки вийти із салону. Якщо двері не відчиняються, скористатися аварійними виходами, позначеними написами Аварійний вихід. При аварії скло розбити молотком або витягнути шнур, видавити скло. Якщо в транспорті немає молотка, використовують підручні засоби валізу, вогнегасник, інструменти тощо. Ти можеш допомогти слабшим за себе. Якщо треба, скористайся аптечкою, що є у водія. В аптечці мають бути дезінфікуючі засоби використовують для промивання ран, щоб уникнути зараження, перекис водню, йод, розчин, бриліантовий зелений. Серцеві засоби дають для заспокоєння та підтримки нормальної роботи серця: нітрогліцерин, настойка валеріани, валідол, корвалол. Засоби для зупинення кровотечі при сильних кровотечах використовують жгут, кровоспинний, бинт, лейкопластир, гумові рукавички. При пожежі в салоні. Діяти так само, як і при зіткненні транспортних засобів, не забувати, що під час горіння синтетичних матеріалів виділяються отруйні, небезпечні для життя речовини, слід якомога швидше вибратися із салону, намагаючись не вдихати отруєного диму, закривши рот і ніс рукавом чи носовичком. При падінні транспортного засобу у воду. Не треба негайно відкривати двері салону автомобіля, щоб не було сильного зустрічного потоку води. Слід почекати часткового заповнення салону водою, після відкриття виходів набрати повітря в легені, затримати дихання та спливсти на поверхню. Це допоможе в житті. Недотримання правил дорожнього руху призводить до аварій, травмування та загибелі людей, матеріальних збитків. Дотримуйся правил дорожнього руху. Якщо сталося ДТП, подбай про власну безпеку та надай посильну допомогу постраждалим. Якщо ти свідок ДТП, повідом відповідні служби захисту населення.